Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в вашій увазі наша постійна рубрика «Дзвіночок». У той час, коли ми завантажені щоденними клопотами, деколи не встигаємо до кінця слідкувати за розвитком, ростом наших дітей, є люди, які переймають від нас естафету і для яких наші діти на якийсь час стають їхніми дітьми. І вони переймаються їхніми болями, турботами, розвивають їхні таланти, так що деколи для самих батьків ці таланти відкриваються по-новому і стають приємною несподіванкою. Уміти розкрити у дітях талант, прищепити любов до прекрасного не кожному дано. Але наша сьогоднішня гостя Надія Борис уміє це робити. Керівник гуртка «Художні вироби зі шкіри» Центру творчості дітей та юнацтва міста Стрия є не тільки талановитою людиною, але й справжнім природженим педагогом. Життя продовжується під такою промовистою назвою, продовжує діяти у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» виставка митців нашого міста. І серед них роботи пані Наді. Роботи зі шкіри, які привертають увагу відвідувачів своєю оригінальністю і вишуканістю. Їх небагато, але вони цікаві й незвичні. Декоративні композиції, ангел, писанки, шкіряні асесуари, жіночі сумочки. Отож, сьогодні ми раді порозмовляти з пані Надією про дітей, про її творчість, про творчість її вихованців, про гурток і про плани на майбутнє. Пані Надія, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» і раді знову згадати про ваш гурток. Отож, діти, які до вас ходять, хто, вікова категорія і де вас шукати? Щиро дякую за запрошення, пані Галя. Наш гурток діє в Стрию. При філіалі номер 2 Центру творчості дітей та юнацтва по вулиці Сковороди, 6Б. А точніше, це є мікрорайон навпроти Православної церкви Михаїла. Ви знаєте, дуже добре, що це той район, який фактично за останні роки розбудувався, і дуже багато дітлахів, які, в принципі, ну, скажімо так, діти, які не мають де себе подіти, вони розкривають свої таланти саме у вас. Дуже добре, що такий філіал існує у нас в мікрорайоні, причому в новому мікрорайоні. Це навіть не вулиця Січових Стрільців, це дальша розбудова нашого міста. І дуже вдало, що такий гурток тут у нас в Стрию існує. На гуртку основна вікова категорія дітей – це діти віком від 7-8 років до, навіть є і діти до 15 років. Цього року змолодшала вікова категорія, приводять батьки, а навіть маленьких дітей, які люблять щось вдома вирізати, творити. І вони себе знаходять, свої уподобання в мене на гуртку. Є діти і першого класу, і третього, і другого класу. Можна сказати, що вся молодша школа, молодші класи мають можливість займатися в такому гуртку. Це не є так складно, як здається. Вони мають ножниці, я їм показую основні правила поводження з інструментами.
даю шкіру м'ягеньку, з малесеньких кусочків вони навіть можуть не різати, а просто викладати такі мозаїчні аплікації. Це їм подобається, вони працюють в темі натюрморту, викладають свої якісь улюблені форми невеликими площинками зі шкіри. Мені цікаво інше. Ви сказали, що у вас є дуже різні вікові категорії. Отож, діточки, які можуть займатися, скажімо, до обіду, ну, в межах до обіднього, десь, напевно, з 12-ї години, чи, напевно, ви мене поправите, що таких нема, і до котрої години, і, власне, чи у вас є, наприклад, гурток розмежований по віковій категорії, чи у вас одна така гурткова група? Діє дві гурткові групи. Перша гурткова група – молодші діти, це з 13:30, тому що вони до 13:15 мають уроки, швиденько обідають і по можливості півгодинки сходяться. А друга вікова категорія – старші діти. Вони 5, 7, 8 класи приходять, 6 класи приходять на 15:30. І займаються так до 17, до 17:15. Так, ну 2,5 години триває заняття. Я хотіла ще вас запитати, поряд з вами хто з педагогів діє і, власне, трошки про своїх колег по роботі? Моєю колегою є Майєр Марія Ярославівна. Вона займається з дітьми розписом на склі, також малюванням, живописом. Так само відвідують гурток дуже багато дітей і різні вікові категорії, так само від найменших і вже таких дорослих, які тривалий час ходять на той гурток. Разом ми, набираючи дітей на гуртки, проводимо екскурсії, запрошуємо дітей зі школи і розказуємо наші майстерні. І вже в такому плані вони записуються на гурток. Ви можете сказати, з якими школами ви найбільше співпрацюєте? Напевно, тут географічне значення мають школи. Так, ми часто відвідуємо 3-ю школу, 11-ту, ну, по можливості 10-ту. Є діти старші, які колись навчалися, наприклад, в 11-й школі, а тепер в 2-й чи в 7-й. Школі, то приходять вже до нас. Знають місце і приходять. Робота зі шкірою є своєрідною. Вона, ну, треба так сказати, що вона на любителя. Чи є у вас улюблені учні, скажімо так? Ну, є, наприклад, Гримайло Яна, яка неодноразово бере участь і у ваших передачах, і давала інтерв'ю. Також вона бере участь в майстер-класах, у виставках різних. Вона вже клас 9-й в 2-й школі. Вона вже виконує складні роботи, наприклад, вже собі рюкзак пошила. Ну, різні, багато в неї аплікацій, в неї переможницею різних конкурсів, і львівських, і всеукраїнських, просто небилиці, і нашого традиційного «Таланти твою Україну», обласного і міського. Ну, є така теж дівчинка, мужчинка Софія, яка так само в «Податки очима дітей» зайняла місце, так само працює в техніці рельєфу, робить більші картини вже такі. Є ще Мандзяги Ліза, яка так само зайняла місце в конкурсі «Податки очима дітей», одна з призових. Ну, є діти, які активно так себе проявляють, багато роблять робіт на виставки і так для себе. Власне, робота зі шкірою – це та робота, та сфера творчості, яка приносить задоволення не просто так, ну, для споглядачів, а вона має і практичну сторону, тому що, як ви сказали, що зробила дівчинка для себе рюкзак. Це є так досить важливо, тому що гарний рюкзак в наш час коштує 400-500 гривень. І якщо це ще й оригінальна робота, своєрідна, авторська, ну, воно, звичайно, дуже гарно і цікаво виглядає, і якась амбітність в тому є. Тому я хотіла запитати,
запитати таке. Ну, ви вже трошки згадали, я наступне своє запитання, власне, хотіла задати. Де ваші учні, в яких конкурсах беруть участь? Ще щось можете додати? Ну, це ті конкурси, які я вже згадувала. Це є «Таланти твою Україну», це є кілька років ми приймаємо участь у львівському конкурсі. Культурно-мистецькі ініціативи це організовують, це є просто небелиці, всеукраїнський конкурс. Ну, стараємося підтримувати зв'язок з податки очима дітей. Ну, наразі це такі три основні конкурси, які ми так вже почали співпрацювати і так відвідуємо. І ще одне питання до вас таке. Я знаю, що Стрийський краєзнавчий музей Верховина, зокрема, виставковий зал, де зараз діє виставка «Життя продовжується», яка була відкрита до Дня Незалежності і продовжує діяти. І, власне, тут є роботи різнопланові, різноманітні, різних митців. Дуже прогресивна і вдала на рахунок проведення майстер-класів. Я знаю, що такі майстер-класи були проведені і з вашої ініціативи. Давайте просто ретро трошки згадаємо. Ну, це була в нас виставка в меморіалі, в меморіальному комплексі. Все починається з дитинства. Ну, і в ході, в процесі цієї виставки проводилися різні майстер-класи по виготовленню, ну, дрібних речей, наскільки це дозволяє можливість. Звичайно, можна зрозуміти, шкірматеріал – це матеріал досить дорогий, але навіть з клаптиків, з невеличких шматочків деколи можна виготовити дуже цікавий сувенір. Навіть мініатюрку, таку як ангелик, ну, що можна, скажімо, використати як новорічне оздоблення, новорічну прикрасу для ялинки. І воно, звичайно, має своє значення, адже немає значення аж такого величина виробу. Скажімо, ті самі клатчі зі шкіри, які ви любите виготовляти. Це все, ну, звичайно, воно впирається в сировину, але не є таким аж остаточним. Ну, практично можна виготовити, наприклад, вазу, оздобити скляну вазу, можна поєднати матеріали, наприклад, використати нитки і маленькі кусочки шкіри для викладання мозаїки. Діти так само це робили, такі молодшого віку, і то дуже вдалі виходять композиції. Я знаю, що ви не любите про себе розповідати і така досить скромна людина, але я знаю ще одне, що ну, не далі, як минулого року, у вас була дуже цікава виставка, в якій ви брали участь в Шевченківському гаю в Львові. Декілька слів про неї згадайте. Так, минулого року у вересні відкрилася виставка під назвою «Звідки береться натхнення». Там ми представили роботи гуртківців, кращі роботи, а також кілька своїх власних виробів. Ну, переважали так само декоративні композиції, сумочки, декоративні вази. Серед своїх робіт я дала декоративні писанки, так само шкір-галантерейні вироби. Виставка знаходилася серед в Шевченківському гаї в музеї «Хатинка Тухолька». Організовувала її пані Людмила, яка нам допомагала створити експозицію. Тобто ви тримаєте зв'язок із львів'янами, з творчими групами львів'ян і, напевно, співпрацюєте? Так, вона, пані Людмила, завжди нас запрошує і по можливості можемо виставляти свої роботи. Це Львів. А тепер я скажу для вас такий приємний сюрприз буде про Київ. В останній книжковій толоці у Стрию брала участь Ірен Роздобудько, дуже відома українська письменниця з Києва, яка, власне, приїздила сюди зі своїм чоловіком, відомим бардом Ігорем Жуком. І одним з подарунків, які вона отримала від Стриян, була ваша
композиція зі шкіри оберіг. Ірина Розобутко просто була щаслива, і сьогодні вона знаходиться, ваша робота знаходиться в приватній колекції Ірини Розобутко, авторки «Гудзик», «Гудзик 2», «Подвійна гра в 4 роки» і багатьох інших бестселерів, призерки коронації слова. Отож, ваша робота шкіряна сьогодні в Києві над вхідними дверима письменниці нашої відомої. І, власне, вона її сприймає як оберіг і була дуже вдячна за цю роботу. Це був триптих, наскільки я пам'ятаю. Так, дуже дякую. Так, це була частина триптиху. В основі тієї роботи є дерево життя, яке є дійсно символом життя, символом розвитку і таким українським, ну, елементом, який присутній в різних жанрах декоративного мистецтва. Над чим працюєте зараз? Зараз стараюся так само виготовляти різні вироби. Ну, так само планую, можливо, в жанрі і пано, картини постараюся виготовити. Наразі працюю над сумкою, виготовляю сумку. Ну, і так основна робота, що працюємо з дітьми. Ну, так само на цьому тижні буде майстер-клас у виставковому залі, то ми протягом таких навчальних канікул на гурток продовжує працювати, отож ми будемо відвідувати майстер-класи. Так само з Марією Ярославівною, з її гуртківцями плануємо в пан Мирон Нестерчук буде подавати по живопису майстер-клас. Ми плануємо взяти участь. Будь ласка, це дійсно канікули для дітей, але хто людина творча, в того немає канікул. Тож, може детальніше для наших радіослухачів, коли цей майстер-клас планується? Напевно, у четвер? Ні, він буде в середу на 15:00 після обіду у виставковому залі. Тобто сьогодні, отож, запрошуємо всіх сьогодні, у середу, на 15 годину у виставковий зал на майстер-клас. А до вас наше наступне запитання. Ми розмовляли більше про мікрорайон, про так званий новий стрий і розбудову в сторону Львова. Але у нас є друга сторона нашого міста. Це є район, ну, просто кажучи, район 9-ї школи. Я знаю, що і тут ви проводите свою роботу і маєте гарну співпрацю з 9-ю школою. Так? Трошки про це. Так, ще одну групу маю на базі 9-ї школи. Там також діти молодшої вікової категорії. З 9-ї школи в мене закінчила вже гурток дівчинка, така Буриник Тетяна, яка вже випускниця, фактично клас 10-й. Так само дуже, дуже така була активна і творча, і в конкурсах різних приймала участь. Ну, на базі цієї школи ми працюємо так само після обіду, після уроків. Дуже вдячна керівництву, тому що виділяють нам окремий клас, так як під майстерню. Так само там має гурток моя колега Тимків Надія вироби з соломки. Ну, в даній школі в нас добрі відносини з керівництвом. Ми вже кілька років, я там набираю дітей. Діти приходять. Цього року гарний набір, новий, можна сказати. І діти зацікавлені. Ми вже встигли за місяць зробити по кілька виробів. Бо діти дуже активні і все швидко хочуть виготовляти. Ну, наразі так ми працюємо теж в техніці аплікації, мозаїки. Працюємо наразі над натюрмортом. Робимо на тему кави. Натюрморт на тему кави. Кави солодкого, таке для дітей може більше солодке, але предметно, то такі предмети побуту зображаємо.
Ну, такі предмети побуту, вони знайдуть місце, напевно, на будь-якій кухні і прикрасять саморобними своїми виробами, які зігріють душу, напевно, не один кухонний інтер'єр. Так, там зображаємо і фрукти, і солодке печиво, діти по-своєму, кожен в своїй уяві зображає такими різними площинами, чи як сказати, ну це саме солодке печиво, деколи дуже дивуюся, тому що, ну може я б такого і не придумала, а дитина собі задає завдання сама для себе і зразу малює, ну і малюють вони самі собі ескіз, вже тільки декому можу накинути, так більш поправити, в основному вони собі будують композицію самі. А тоді вже по малюнку виставляють площинки різними чи кубиками, чи полосочками, вже саме зображення. Тобто обмеження творчості немає меж. А в мене все-таки вертиться на язику ще одне запитання, таке трошки інтимного характеру. Я знаю, що ви людина скромна і не зовсім хотіли, можливо, не зовсім погоджувалися брати участь в оцій виставці, про яку ми згадували на початку нашої радіопередачі, виставці «Життя продовжується». Тобто вас умовили виставити все-таки свої роботи на виставку. Як це було? І хто, власне, вас підштовхнув ваші роботи не ховати десь там в кишені, в приватному секторі, як то тепер кажуть, а виставити на виставку? Як то було? Ану, розкажіть нам. Запропонували мені долучитися до виставки об'єднання «Стрийко». І я, ну, погодилася, час від часу стараюся підшукати роботи, тому що думаю, що потрібно дуже багато, а то можна представити просто кілька робіт. Ну і так заради того, щоб тримати, можливо, зв'язок з такими творчими людьми. Ну, так само це була виставка присвячена пам'яті художників. Моєю такою доброю приятелькою була Світлана Сидоренко, якої, на жаль, немає. Так, на жаль, цього року покинуло нас двоє таких потужних творчих людей. Це Ігор Залозін і Світлана Сидоренко, яка просто зробила нас, ну, можна сказати, наші творчі сили сиротами. Тому що вона була світлою людиною, співпрацювала з вашим гуртком. Але, напевно, ви краще скажете без мене. Так, вона дуже часто відвідувала наш філіал, приносила дітям якісь такі допоміжні матеріали, вона мала багато ниток, багато такого, ну, що, можливо, знала, що вона це не використає, то вона завжди приносила дітям. Так само здружилася була зі старшими дітьми, вона завжди приносила свіжі роботи, показувала мені і Марії Ярославівні, також на себе пробувала і як живописець, і завжди радилася з Марією Ярославівною, як краще, в якій техніці, ну, чи вона правильно робить, чи неправильно. Ну, вона себе завжди якось хотіла ще щось по-новому відкривати. Ну, так діти теж її були, полюбили, і ми завжди ставали, можна сказати, першими, які бачили її, ну, ще не оформлені роботи. Світла пам'ять нашим чудовим стріянам, які, на жаль, покинули нас і тепер дивляться на нас з небес, як ми тут працюємо, як підтримуємо оці таланти, дитячі таланти. І, напевно, це головне – передавати молодшому поколінню те, що сам знаєш, підтримувати молодше покоління, перейматися їхніми бажаннями, захопленнями і, власне, ну, якось надихати їх на те нове, що вони в собі шукають. Ну, напевно, так. Це є такою основною метою, ну, нашої роботи і нашого покликання. Дякую, а нашим радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в рубриці «Дзвіночок» моєю гостею була Надія Борис, керівник гуртка «Художні вироби зі шкіри» Центру творчості дітей та юнацтва міста Стрия. І наша добра знайома, талановита людина, якій ми бажаємо усіх гараздів і нових творчих
злетів. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і нових творчих знахідок!